Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. На найближчому засіданні Ставки головнокомандувача розглянуть питання, яке стосується дозволів на тимчасовий виїзд чоловіків за кордон. Повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов в ефірі національного телемарафону, передає Радіо Свобода. Пряма мова, на жаль, не всі розуміють, коли держава дає можливості відрядження робити за кордон, треба обов'язково повертатися. У нас був прикрий приклад, коли Міністерство культури надало дозвіл у грудні, 6 людей поїхали представляти країну як артисти. На жаль, вони не повернулися в Україну. Ба більше, зухвало починають коментувати і викладати в соцмережі, що вони такі розумні, що хтось має воювати. На засіданні Ставки, яке буде найближчим часом скликано за дорученням президента, питання, хто, скільки, які відомства давали дозволи, буде на порядку денному. Міністри матимуть звіти на засіданні. Данілов також зазначив, що підтримує зміни до законодавства, які спрямовані на посилення цих процесів, умов виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Водночас у Міністерстві культури та інформполітики повідомили, що з метою запобігання порушенням правил перетину державного кордону разом з правоохоронними органами будуть ініціювати посилення відповідальності за порушення правил виїзду чоловіків-артистів. Раніше стендап-комік Андрій Щегель заявив, що виїхав до Туреччини попри те, що мав 3 повістки в армію, оскільки вважає себе вільною людиною. Він пояснив, що знайшов спосіб виїхати за межі України та пожити в комфортній психологічній обстановці, отримавши дозвіл на концертну діяльність в іноземній країні від Мінкульту. Щегель також додав, що вважає країну фікцією та не відчуває докорів сумління через те, що його співвітчизники змушені гинути на фронті. «Я виходжу з того, що це вибір хлопців – гинути», – заявив він. Після цієї заяви коміка Міністерство культури та інформаційної політики подало на затвердження Кабміну більш жорсткий порядок отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон чоловіків призовного віку, зокрема артистів. Під час воєнного стану, який діє в Україні після початку повномасштабного вторгнення Росії, громадянам України призовного віку заборонено виїзд за кордон, але певним категоріям громадян можуть видавати тимчасовий дозвіл на перетин кордону. Такий дозвіл передбачає обов'язкове повернення в Україну. Кого мобілізують весною і літом 2023-го в Україні. Як повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач, загальна мобілізація проходить відповідно до плану, вона триває постійно без будь-яких хвиль, починаючи з 24 лютого 2022 року. Зараз призиваються такі категорії громадян. Обмежено придатні під час воєнного стану, військові, які проходили строкову службу, офіцери запасу, резервісти, інші особи із досвідом служби, громадяни, які не проходили військову службу. Стосовно призову обмежено придатних, теоретично можливо, що обмежено придатні у воєнний час можуть бути призвані на військову службу, але для них є певні обмеження для проходження військової служби. Такі військовослужбовці будуть проходити військову службу, якщо вони будуть призвані тільки в частинах небойового складу, забезпечення або ж у тилових підрозділах, підкреслив Роман Горбач. Це означає, що потенційно власники білих квитків підлягають мобілізації у разі необхідності, як і особи, які не пройшли строкову службу з 18 до 27 років з якихось причин. При видачі білих квитків у військовику вказувалася стаття про стан здоров'я громадянина та рівень придатності у мирний час та військовий стан. Дуже часто особи непридатні у мирний час придатні або обмежено придатні у воєнний. Навчання мобілізованих громадян. Громадяни, які не проходили військову службу, проте придатні за станом здоров'я до несення служби, можуть викликатися до територіальних центрів комплектування для уточнення даних та проходження ВЛК. У разі, якщо їх професія або спеціальність підходить для служби у військових частинах, а за станом здоров'я вони придатні до несення служби, такі особи можуть бути мобілізовані. Проте такі особи не відправляються відразу у військові частини, або просто на фронт, на нуль. Полковник підкреслив, що вони проходять навчання і підготовку від 1 місяця. Військовослужбовці, які проходили строкову службу і не тільки строкову в запасі є ще, вони призиваються по мобілізації, але разом із тим призиваються громадяни, які не проходили військову службу. Друга категорія громадян призивається тільки в навчальні частини, в навчальні центри з метою проходження підготовки, каже він. Мобілізація офіцерів запасу. Офіцери запасу також можуть бути мобілізовані за потреби,
Проте Роман Горбач пояснив, що для офіцерів існують спеціальні курси перепідготовки, завдяки яким вони можуть змінювати свою військову спеціальність, оновлювати навички для ефективної діяльності в умовах воєнного стану для виконання своїх обов'язків у нових підрозділах. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.